Сьогодні у футбольному тижні – останні матчі календаря у вишці. «Енергетик» зазнає першої поразки за 3 роки. В продовженні випуску – огляд кубкових баталій. Тиврівчани виходять до 2 фіналів. Наостанок – про народну команду. Вінниця перемагає Житомирян. Із заключних матчів календаря у вищій лізі розпочався минулий футзальний уікенд. В 2-му з них на оптимістичній для себе ноті марафон завершили гравці ДФС. Вони підтвердили свій бронзовий статус в останньому протистоянні із «Екодомом». З однієї сторони, звичайно, нам дуже приємно в такій боротьбі зайняти 3-е місце. Як то кажуть, стабільність – признак майстерності, але з іншої сторони хотілося б більше. Будемо прагнути в наступному сезоні показати кращу гру і досягти кращих результатів. В принципі, чим видався особливим цей чемпіонат, по-вашому? В чому його відмінність від попередніх? Відмінність, по-перше, в тому, що не було ні жодної такої прохідної гри. Підбір таких колективів в цьому чемпіонаті вже на досить хорошому рівні. Подобається, що з кожним роком зростає майстерність як футболістів, так і гравців. Ну а авторами сенсації стали гравці Поділля. Вони в буквальному сенсі на останніх хвилинах дотиснули вже діючого чемпіона «Енергетик». Для других найактуальнішим на порядку денному залишається виїзд на всеукраїнський фінал. Він, як відомо, впродовж наступних вихідних проходитиме в сусідньому Житомирі. За пораження рано чи пізно повинно було случитися. Добре, що воно случилось тоді, коли нам не треба було. Гра була бойова, і до останніх секунд цікаво було, який ще буде. По поводу Житомира, я не знаю, команда вроді настроєна. Будемо їхати, старатися показувати. 2 роки підряд були 8-ки, ну, задача мінімум 8-ки, думаю, попасти. А там як вже вийшло. Житомир є хороший, ну, просто єдине, що там буде другий футбол, не такий, як тут, там зал більше. Футбол інтенсивний, тайм 14 минут чистого часу. Всі команди, думаю, приїдуть підготовлені фізично, технічно. Посмотрим, будемо старатися за счет желання. Во-первых, це наше желання, во-вторых, «Енергетик» дуже сильна команда, яка доказує вже не перший год, що вона чемпіон міста Вінниці по міні-футболу. У них вже останній тур, у них другі зараз задачі. Вони готуються на фінальну частину. По счету ми виграли, значить сьогодні ми були сильніші. Хорошо. В принципі, як взагалі пройшов сезон для вашої команди? Вдалося вам щось добитися того, чого хотіли? Може, щось не вдалося? Ну, во-первых, сезон для нашої команди пройшов не так, як ми всі цього хотіли, я сподіваюся. Были поставлены задачи, которые мы не выполнили. Намного пунктов ниже команда закончила этот чемпионат. Ну ничего, в принципе, в начале чемпионата думали, будем бороться за призовые места, судя по тому, какие ребята у нас собраны в команде. Ну это футбол, побеждает сильнейший. Тим часом визначилися фіналісти розіграшу Кубку вищої ліги. Першими на стадії однієї другої зійшлись Тиврівський Володимир та Одеські Балкани. Команда з районного центру теж в певній мірі спромоглась на сенсацію, здолавши опір 4-го колективу з елітного дивізіону. Як виявиться згодом, партнера Дмитра Малюти доведеться наступними вихідними зіграти не в одному фіналі. Поздравляю перемогу, Володимир, з перемогою. Молодці, добре, дали бой. Может, мы уставшие, не могу сказать, уже чемпионат закончился, задачи выполнены, были 4-е место. Кубок тоже были задачи, но не повезло, поэтому это и кубок называется. Разные команды с первых лиг доказывают командам высшей лиги. Ничего не знаю, хорошая игра была, где-то что-то не хватило. Были моменты, что и мы владели инициативой, и мы где-то больше дожимали. Еще не повезло, вратарь у них выручил. У меня было пару моментов, у Лошинского было моменты. Хороша гра була, немає претензій к ребятам, старалися, не повезло. Перш за все, я хочу подякувати хлопцям за хорошу гру, самовіддачу. По-друге, хочу сказати, на відміну від других команд, у нас є 2 гарні четвірки, є хлопці, які можна варіювати. У мене є 10 людей, які грають постійно.
І є зміни. Є два голкіпери, є дві хороших четвірки, можна підсилювати ще запасними гравцями. Чи не давалося ознаки те, що ви грали на СКА, трішки відмінний майданчик? Майданчик, видно було по попередній грі з Евергріном на кубок, ми тут грали хлопці першу гру на кубок. Сьогодні теж перший тайм важкувато, перекидаються м'ячі, друге трошки скользяння м'яча, але зал є, м'яч є, всі нормально грають. А ось другим фіналістом Кубку вищої ліги став Блік. Саме він протистоятиме тиврівчанам у вирішальній дуелі за трофей. В рамках півфіналу підопічні Євгена Олійника здолали команду Олексія Недовіса. І тим самим сповна реваншувались за прикру поразку на фініші чемпіонату тому ж таки Техно Плюсу. Конечно, это, в принципе, отдельная графа, но, конечно, мы в памяти держали этот матч, это обидное поражение. Как я говорил заранее, это мы проиграли из-за своих ошибок, немножко не настроились. Конечно, оно где-то давлело, действительно, мы настраивались на Техно Плюс, так как они у нас отобрали очки в чемпионате. Ну, а этот кубок, это непосредственно другой турнир, и у нас только задача одни побеждать в каждом турнире, где мы участвуем. Сказать, что команда тоже неплохая, необученная, они более такие, знаете, как одна из команд, такие мини-футбольные, не знают, как правильно перекрывать зоны. Стали все, закрыли все зоны, и нам, конечно, было очень тяжело. Хорошо, что забыли первые там быстрые мячи и немножко рискосвет. Ну, с ними тяжело, поэтому тем и приятнее победа. И тут сегодняшняя встреча определила как бы, более ответственное, может, отношение. Хотя сегодня Техно Плюс показал неплохую игру. Не знаю, будем садиться разбираться, в чем причина данного поражения. Были где-то в завершении более точные, так скажем. Потому что у нас моментов тоже было достаточно, и можно было закончить этот поединок совсем с другим счетом. Каким вы лично видите Техно Плюс в следующем, так, ну, следующих соревнованиях? В данный момент пока тяжело сказать, но команда будет реформироваться, будет полностью меняться стиль игры, подход к игре. Люди, будем смотреть, кто будет. Новые люди будут приходить, так что, не знаю, посмотрим. Я думаю, будет совсем другая команда. Паралельно визначились і фіналісти розіграшу Кубку першої ліги. На шляху до нього, знову ж таки, в боротьбу на стадію однієї-другої продовжив тиврівський Володимир. Щоправда, тут тиврівчанам довелось понервувати значно більше. Перемогти Україну вдалось лише в серії післяматчевих шестиметрових пенальті. Слід не забувати, що вчора та сама команда відіграла повністю гру з Балканами. Можливо, трошки не вистачило, щоб перебігати між суперниками. Нам не хватило, наверное, одного гола в первом тайме, потому что счет развивался стремительно. И при счете 2-1 у нас было два момента. Понятно, что такую разницу, такая команда в состоянии была бы отыграть, но мы настроены были на это. Я думаю, что один гол, он в действительности как раз таки в таких матчах решает исход этого матча. Еще хотелось бы сказать, во втором тайме команда Тера, она перестроилась, она более аккуратно играла в своей защите и с самого начала матча постаралась не терять, с самого начала тайма постарался не терять мяч, тем самым заработал до середины тайма 5 фолов в нашу сторону. Это как раз таки связало нас оборонительным действием. Другим фіналістом Кубку першого дивізіону стала Вінниця Молодіжна. Команда Юрія Краковецького не зазнала ускладнень в протистоянні із Зерносвітом. Аграрії у півфіналі не були схожі на себе і поступили з блакитним із солідним гандикапом. Таким чином почесний трофей розіграють Тиврівський Володимир та Вінниця Молодіжна. Які причини, не знаю, важко сказати. Вся команда якась була сьогодні неначе сонна, неначе тільки проснулася. Ви бачили, ми програли повністю, майже повністю боротьбі. Ми робили дитячі помилки біля своїх воріт, і в нас нічого не виходило. Звичайно, кожна команда, коли виходить на поле, вона хоче перемогти. Також ми сьогодні, коли виходили на поле, ми настроювалися на хорошу боротьбу. Команда «Зерносвіт» продемонструвала сьогодні дуже хорошу гру. Нам було дійсно з ними важко грати. Але, можливо, за рахунок якоїсь індивідуальної майстерності та більшої удачі, то ми сьогодні змогли перемогти. А напередодні фіналу сьогодні Тиврів показав, що навіть не показав, що не саме добру гру, він може перегравати з команду суперників. Може, в фіналі зустрінемося, буде доволі цікава гра. Завершилася у обласному центрі минула футбольна семиденка черговим контрольним спарингом на великому полі. Третій товариський і переможний матч провела на стадіоні 35-ї школи народна команда «Футбольний клуб Вінниця». Після 15-ї громади помірятись силами із городянами приїхали житомиряни. У підсумку 4-2 на користь наших футболістів.
стані колективу говорять про підвищення ігрових та функціональних кондицій. Ну, оно видно даже по сравнению с первыми товарищескими играми. Оно видно, что более как бы слажена командная игра и как бы больше понимаем друг друга. Поэтому я думаю, что не зря мы все эти тренировки проводили, все эти игры. И, то есть все должно быть хорошо.